Из Николаева в Крым не отправляли ни одного судна. Об этом сообщила руководитель пресс-службы Николаевского морпорта Алина Коротич. Она заявила, что в Николаевском морпорту не занимаются перегрузкой строительных материалов и ни одного рейса в Крым за этот год не было. 6 апреля бывший правительственный уполномоченный по делам Европейского суда по правам человека Борис Бабий заявил, что с судна из Николаева доставляют в аннексированный Крым отечественные материалы для строительства Керченского моста и руду для заводов Фирташа. Министерство инфраструктуры опровергло эту информацию. Сьогодні судна прямо виходять з Южного, з Херсону, з Миколаєва і прямо йдуть в Керч. Просто змінюють документи підходу, виключають маячки на певний час. Усі про це знають і нікого це абсолютно не турбує. Чому це вкрай погано? Ну, навіть поза питанням взагалі перевезення товарів в Крим, яке відбувається. У нас ці судна завозять в Крим матеріали для будівлі Кримського мосту з України. У нас ці судна заводять на заводи Фірташа руду з українських, скажімо так, копалин. І лише завдяки такому прямому сполученню ще працюють заводи Армянського та Красноперекопського.